Владико, яка ви вважаєте роль наставника в церкві, духовному наставництві? Бо зрозуміло, поки люди не вміли самі прочитати писання, вони потребували когось, хто може їм про це принаймні розповісти. Але тепер безліч всілякої літератури і, власне, священне писання відкрите для кожного. То чи потрібно взагалі наставництво у церкві? Так. Чи потрібно батька і матері, щоб виховувати дітей? Бачите, бути наставником – то є великий тягар. Є люди, які страшно хочуть мати великі позиції, церковні посади, що так скажу. Є такі, що, знаєте, хочуть за всяку ціну бути єпископом. Або щонайменше якимсь благочинним, якимсь протопресвітером, які хочуть мати якесь становище. Або хтось навіть в монастирі буває, що дуже хоче бути настоятелем монастиря, ігуменом чи архімандритом чи щось. Бути настоятелем – це не є тільки справа почести. Це є колосальна відповідальність. Чому? Бо людина, навіть дуже учена людина, потребує певного проводу. Є певні моменти в житті, коли людина потребує, щоб хтось їй поміг, попровадив, показав дорогу. Бачите, є люди, які є дуже дозрілі, які в більшості випадків собі можуть дати раду в житті. Дуже, значить, такі справді мають ту мудрість життєву і дуже дозрілі в своєму духовному розвитку, які можуть собі до деякої міри, до великої міри навіть, дати раду самі. Але навіть ті люди, є певні моменти, коли вони потребують проводу. Чому? Ісус Христос, як одну з дуже важливих чеснот, поставив послух, послухати когось. Починаючи від того, що ми слухаємо батька і мать. І йде далі. Монашество. На чому стоїть ціле монашество? На послух. Людина, яка хоче, направду, дуже йти вперед, потребує можливості слухати когось. То не значить, що той настоятель, якого вона, чи свій провідник, скажімо, якого вона слухає, що він є якийсь геніальний чоловік, не у то розходиться. Послух – це є піддати свою волю комусь другому. Це дуже тяжка річ. Але також тяжким є провадити когось. Хтось до мене приходить і питає мене, що я маю робити. Візьмімо порівняння. Є лікар. Хтось до лікаря приходить і каже, в мене такі-такі болі, такі-такі недомагання. Лікар обстежує і старається допомогти. При помочі там, терапії, чи при помочі ліків, чи що. І коли він це успішно зробив, о, добрий лікар. Коли хтось приходить до священика і питає його, дуже часто ми не враховуємо, які будуть наслідки того, що ми кажемо. Значить, людина, яка справді є настоятелем, провідником, мусить не тільки сказати «роби так і так», але мусить також подумати, які будуть з чого наслідки. Бо лікар є дуже ясно. Пацієнт або живе, або вмирає. А тут ми дуже часто не вміємо зрозуміти, що те, що нам якийсь провідник, якийсь священнослужитель сказав, що воно мене або дуже піднесло, або зруйнувало. Одним словом, бути настоятелем не є проста справа,
але настоятелів потрібно, провідників потрібно. То так, як та я можу сам по горах ходити, правда? Але мудрі люди беруть провідника. Чи щоб допоміг, попровадив куди треба. Певні речі, багато речей можна самому зробити, правильно. Люди багато читають сьогодні, скажімо, але чи справді вони розуміють, що вони читають і що то значить, що вони читають? Але якщо це слово Бога спрямоване до людей, воно мусить бути зрозумілим? Мусить бути зрозуміле, але треба, бачите, воно не є так просто зрозуміле. І іноді людина є потрібна кожному з нас. Потрібно є часто-часу порадитися, чи я правильно розумію те, що я прочитав. Бо, бачите, дуже легко себе обманути. Знаєте, ви можете з Святого Письма майже все доказати. Там навіть написано, що Бога нема. Але забувають люди, що перед тим написані слова «безумен каже в своєму серці, Бога нема». Але хтось може взяти тільки два останні слова і сказати, Бога нема. Ну, і він цитує Святе Письмо, правда? Я так, такий, може, трошки смішний даю примір, але люди себе дуже легко вчимо. Я нікого не суджу. Є завжди та небезпека, що ми можемо себе обманути. І так прочитати то, що воно мені дуже вигідне, а не відповідає властиво тому, що там Господь Бог мені каже. Тому тут не є проблема тільки розуміння, знання чи інтелігенції. Люди в старині були не менш мудрі, інтелігентні, як ми сьогодні. Та варто треба тільки подивитися на стару літературу, які вони були колосальні творчі. Але всі ми, чи тоді, чи сьогодні, добре мати, корисно мати, я б сказав навіть конечно мати когось, до кого можемо звернутись, щоби нам допоміг правильно зрозуміти. І не тільки правильно зрозуміти, але щоби робити те, що треба. Та так, дозвольте, що я зроблю таке ще, може, невеличке порівняння. Ми маємо прекрасних спортовців. Прекрасних. Які, знаєте, і швидко біжуть, і високо скачуть. І там є членами, прекрасними членами команд і так далі. Але кожен із них потребує тренера. Я не знаю, чи є багато у світі спортсменів, які не мають тренера.